Я вітаю всіх наших учасників. Дуже приємно, що ми сьогодні зібралися. Така у нас робоча конференція. Ми розглядаємо вже робочі такі напрямки, що стосується створення стратегії розвитку штучного інтелекту. Ми попросимо Тетяну Вікторовну представити учасників. Доброго дня, вельмишановні колеги. У нас працює наразі 35 учасників, і я дякую всім, хто з нами працює, і дозвольте мені представити. Я почну з нашого керівника, члена-кореспондента Національної академії наук, директора Інституту проблем штучного інтелекту, професора Шевченка Анатолія Івановича. Також дуже дякуємо, до нас приєдналися Сполучені Штати Америки в обличчі пана Москальова Андрія, відповідального виконавця проєкту і генерального директора Intel. Дуже дякуємо. І буду по порядку усіх називати, які зареєструвалися. Бахрушин Володимир Євгенович, доктор фізико-математичних наук, професор Запорізький національний технічний університет. Відповідальний виконавець проєкту, керівник відділу філософських проблем, доктор філософських наук, професор Білокобильський Олександр Володимирович. До нас приєднався Довбиш Анатолій Степанович, завідувач кафедри комп'ютерних наук, завідувач лабораторії інтелектуальних систем Сумського державного університету, доктор технічних наук, професор. З нами працює Ісаєв Ігор Олександрович, директор представництва компанії Intel в Україні. До нас приєднався Казимір Володимир Вікторович, професор кафедри інформаційних та комп'ютерних технологій, зараз називається Чернігівська політехніка, доктор технічних наук, професор. Працює Ковалевський Сергій Вадимович, завідувач кафедри інноваційних технологій та управління Донбаської державної академії, доктор технічних наук, професор. Кондратенко Юлій Пантелійович, завідувач кафедри інтелектуальних інформаційних систем Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктор технічних наук, професор. Купін Андрій Іванович, завідувач кафедри комп'ютерних систем та мереж Криворізького національного університету, доктор технічних наук, професор. Макаренко Олександр Сергійович, дуже дякуємо, доктор фізико-математичних наук, професор, завідуючий відділом прикладного нелінійного аналізу Інституту прикладного системного аналізу Національної академії наук України. Малахов Євгеній Валерійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри математичного забезпечення комп'ютерних систем Одеського національного університету імені Мечнікова. Пані Панкратова Наталія Дмитрівна, заступник директора з наукової роботи навчально-наукового комплексу Інститут прикладного системного аналізу, професор кафедри математичних метасистемного аналізу ІПСА, доктор технічних наук, професор. Петрик Михайло Романович, завідувач кафедри програмної інженерії Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полія, доктор фізико-математичних наук, професор. Рамазанов Султан Курбанович, представляє Національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, кафедра інформаційних систем в економіці, він доктор технічних наук, доктор економічних наук, професор. Розкладка Андрій Анатолійович, завідувач кафедри цифрової економіки та системного аналізу Київського національного торгівельно-економічного університету. Сандраков Геннадій Вікторович, провідний науковий співробітник лабораторії обчислювальних методів механіці суцільних середовищ кафедри обчислювальної математики, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор фізико-математичних наук, професор. Сергієнко Анатолій Михайлович, кафедра обчислювальної техніки Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сикорського, доктор технічних наук, професор. Суботін Сергій Олександрович, завідувач кафедри програмних засобів Національного університету Запорізька політехніка, доктор технічних наук, професор. Терещенко Василь Миколайович, завідувач кафедри математичної інформатики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор фізико-математичних наук, професор. Ви вже чули доповідь Чертова Олега Романовича, завідувача кафедри прикладної математики Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сикорського, доктор технічних наук, професор. Чумаченко Ігор Володимирович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Пані Шаховська Наталія Богданівна, завідувачка кафедри систем штучного інтелекту Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка, доктор технічних наук, професор. Щокін Вадим Петрович, виконуючий обов'язки директора науково-дослідного гірно-рудного інституту Криворізького національного університету, доктор технічних наук, професор.
Також Яковіна Віталій Степанович, завідувач кафедри програмного забезпечення Національного університету Львівська політехніка, доктор технічних наук, професор Яковлів Сергій Всеволодович, професор кафедри інформатики Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, доктор фізико-математичних наук, професор. Також у нас беруть участь в роботі Слюсар Вадим Іванович, головний науковий співробітник, начальник групи головних наукових співробітників Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Збройних сил України, доктор технічних наук, професор. Нам адмініструє нашу конференцію заступник директора з наукової роботи Клименко Микита Сергійович, Інститут проблем штучного інтелекту. Також присутній Халіков Руслан Халікович, науковий співробітник нашого університету. Також беруть участь наші аспіранти, да, молоде покоління дослідників. Стрюк Олександр Сергійович, аспірант кафедри інтелектуальних інформаційних систем Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Також з нами працює Бердянськ, представники Бердянського педагогічного університету Ілья Антонюк, Марк Буркун. І я хочу подякувати за те, що вони з нами приєдналися до нас. Ви вже чули коментар Андрія Леонідовича Фісоненка, кандидата технічних наук, і присутній тут його колега, який представляє Samsung Electronics. Дуже дякуємо за те, що до нас приєдналися. Якщо я когось не назвала і когось пропустила, то, будь ласка, напишіть мені в чаті, я обов'язково додам вас до списку. Дуже дякую. Дякую. Питання є, Тетяна Вікторівна? Ну, дуже представительна конференція у нас. Да, виросить участь вчених, і вчених таких серйозного рівня. Все. Якщо нема, да, питань? Значить, у нас доповідь Олег Романович Чертов. Необхідні новації у сфері шкільної, спеціальної та вищої освіти. Колеги, ну я свою доповідь побудував так, як от назва новації у сфері шкільної, спеціальної та вищої освіти, і інформація там з пропонуємих ідей, заходів і так далі, вона розміщена в такій матриці, таблиці. У нас три рядочки: це школа, коледж, університет і дві графи, дві колонки. Це стосовно проблематики під час навчання в відповідному навчальному закладі. А і друга колонка – це позаудиторне навчання. Я намагався побудувати так, можливо, навіть трішки контроверсійно свою доповідь. Але хотів якби висловити своє бачення і, можливо, почути вашу думку з цього приводу. Стосовно, ну, почнемо з того, що все починається зі школи. Якщо брати навчання в школі, то, на мій погляд, тут немає сенсу виділяти якось окремо проблематику штучного інтелекту. Треба говорити про те, що нам потрібно рухатись за такими країнами, як Сполучені Штати Америки, Сінгапур, Китай і деякі інші, які вже багато років працюють по впровадженню STEM освіти у себе в середній школі. Ну, STEM передбачає і природничі науки, і технологію, технічну творчість, ну, інженерію, да, і, власне, математику. І вона передбачає не тільки от посилення цього природничо-наукового компоненту, але й велика увага там приділяється експериментуванню, критичному мисленню, аналітичній роботі. Це саме те, що нам потрібно для штучного інтелекту. Зараз тут у нас постійно йдуть реформи, і я, чесно кажучи, от спочатку, коли отримав це запрошення от з виступом саме на такій темі, мені хотілося запропонувати, що давайте ми залишимо освіту в спокої, там, і, скажімо, 5 років взагалі нічого не буде міняти, да? Щоб воно якось стабілізувалося, тому що, ну, абсолютна більшість присутніх тут працюють в вищій школі і знають, що у нас фактично кожен рік відбуваються зміни в різних сферах, і інколи дуже серйозні. І це інновації – це добре, але освіта повинна мати певний консерватизм. До чого все це приводить? Ну, не тільки це, звичайно. Але от я тут навів такий дуже цікавий факт. Я от вчора його вичитав у Співаковського, ректора Херсонського університету. Всі херсонські університети за минулий рік випустили аж одного вчителя фізики.
Тому куди ми йдемо, якби не дуже добре. Тому повинна бути, на мій погляд, широка державна підтримка розвитку саме STEM освіти в нашій середній школі. Але це що стосується, власне, під час навчання в школі. Що стосується поза шкільної навчання, там теж треба, на мій погляд, зробити деякі важливі речі, деякі заходи. Ну, я не знаю, чи стикалися ви з роботою малої академії наук. Я, мабуть, на щастя, там не працював, але от від знайомих, колег, від тих, що школярів, які стали у нас студентами, прийшли через цю систему, я чув, що вона зводиться фактично до того, що наукові керівники, вчителі пишуть замість школярів наукові роботи, і потім відбувається незрозуміле змагання між ким, між вчителями чи між учнями. Мені здається, сама по собі ідея малої академії наук – це чудово, але от її треба переформулювати на те, щоб акценти були не на науковості роботи, а на застосуванні науки та насамперед технологій на практиці. Ну, хочу, не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але от такі цікаві речі, типу ласти, крісло-гайдалко, пластилін, снігохід і так далі, це придумали підлітки, а не дорослі люди. Тому тут креативність молодшого покоління, вона завжди була в нормі, і треба, мені здається, на це спрямовувати енергію молодих. Ну, інколи мені сумно дивитися телевізор, хоча я роблю це не часто, тому що там передачі дуже різні. Ну, чудово, коли у нас діти змагаються, хто краще співає, хто краще танцює і так далі. Але мені здається, ми все-таки живемо у 21 столітті, і треба, щоб у нас, окрім цих передач, з'явилися інші передачі, де діти б змагалися, де були б якісь цікаві інтелектуальні телеігри для дітей з точки зору там науки і технологій. Колись у нас була така передача, там «Самий умний» вона називалась, то що велася російською мовою. Зараз її вже немає, ну тут якби історія йде, треба змінюватися формати і так далі, але треба наситити от якимись такими передачами. Це зрозуміло, що вони прибуток не приносять, тому тут треба державне фінансування або приватне для розвитку таких програм, які б зацікавили молоде покоління наукою, технологією, інженеріями. Колись у нас були такі журнали, як там чи в радянські часи, тут більшість присутніх їх застали, техніка молодіжі і так далі. Звичайно, формату повертати це в журналах немає сенсу. Але є, скажімо, телеканали Discovery, з'являються музеї науки і так далі. І треба от цю сферу максимально просувати. І знову ж таки, тут треба, щоб була підтримка як з боку держави, так і з боку місцевих органів влади. І ще, мені здається, треба от завжди заохочувати тих людей, які намагаються там в школі, в коледжі там і так далі, чогось досягти, зацікавити дітей цікавими речами і так далі. Тому повинні бути передбачені гранти для кращих вчителів-новаторів за STEM напрямком. І там як призові повинні бути не тільки зарплата, але й ну, там, якісь премія, да? Але й там, можливість там, для своєї школи купити додаткове обладнання тощо. Мені здається, була б цікава ініціатива залучення IT-компаній, в Україні, слава Богу, їх достатньо багато, до проведення майстер-класів для школах. Тому що, на жаль, школи дуже різні, діти дуже різні, і не всі правильно розуміють, навіть якщо мають відповідні здібності, де вони можуть досягти успіху. У нас до сих пір, якщо подивитися, навіть дивлячись на те, що IT-спеціальності, IT-галузь дає гарні зарплати, у нас більшість випускників шкіл йдуть, скажімо так, гуманітарні спеціальності. Ну і ще одна така пропозиція, це у нас збереглися, здається, навіть на такий коронавірусний варіант Всеукраїнської олімпіади, але мені здається, там треба заохочувати дітей насамперед стажування в IT-компаніях, щоб вони
якби відчули це, побачили і так далі. Тобто їх треба наближати до власне роботи фахівців з IT-галузі. От те, що я розказував, як ви бачите, тут в мене ні разу не прозвучало слово там штучний інтелект, data science чи ще щось. Мені здається, що в школі це тут там фундамент, який треба закласти, тому тут треба насамперед звернути увагу на STEM освіту. Що стосується коледжів, я колись був в IT-асоціації, там відповідав за освітній напрям, і з чим я стикнувся, що багато IT-компаній ще тоді розвивали в себе корпоративні університети і так далі, і залилося, що от університети там дають там погану підготовку чи неадекватну, їм треба перенавчати і так далі. І часто була така думка, що така повноцінна вища освіта там для деяких спеціальностей айтішних не потрібна. І я думаю, що тут треба погодитись, тому що для деяких спеціальностей, да, ну, скажімо, там, ну, на мій погляд, для тестувальників, для системних адміністраторів, для джуніор-програмістів і так далі, має сенс скоротити навчання. Це, щоб було не 4 роки, а меншу кількість років, це можна спокійно проводити у відповідних спеціалізованих коледжах. І тоді вже ті випускники коледжів, які дійсно розуміють, бачать, що їм не вистачає там певної освіти, можливо, через декілька років працювання в галузі, вони будуть іти в університети, і тоді відсів у нас в університетах буде не такий критичний, як зараз. Ну, я не знаю, як, скажімо, у вас, колеги, а ми от на кафедрі прикладної математики КПІ відрахували там в цю зимову сесію більше 20 людей. Ну, а щоб підтримати отакий перехід на навчання фахівців такого рівня в коледжах, відповідно, потрібно розробити стандарти освітні і освітні програми, і підтримати їх, оскільки в коледжах там рівень викладання різний, да, то, мабуть, тут треба через, а може, за допомогою таких платформ, або якби на базі, як Prometheus, Coursera і так далі, підготувати ряд базових еталонних відеокурсів, які б могли б дозволити дещо зменшити цю проблему з тим, що не вистачає кваліфікованих викладачів на цьому рівні. І нарешті, що стосується вищої школи, у мене тут є декілька пропозицій, які б, на мій погляд, могли б покращити ситуацію. Ну, я думаю, що більшість викладачів тут присутніх стикається з такою ситуацією, що по айтішним спеціальностям, що приходиш на лекцію, а там, ну, це ще коли не було коронавірусу, а там, дай Боже, якщо є сидить половина студентів, то це просто чудово, да? В дійсності їх іще менше. І колись у нас така біда починалася на 5-му курсі, потім на 4-му. Перед коронавірусом у нас таке було на 3-му курсі, а декілька років тому прийшлося відрахувати декілька студентів прямо з 1-го курсу, тому що вони там, як вони казали, замутили собі стартап і от перестали вчитися. І це призводить до в дійсності поганих речей, тому що коли ти в молодому віці можеш освоїти багато цікавого і складного матеріалу, ти це пропускаєш, ти там працюєш в компанії, заробляєш якісь гроші. Зазвичай, оскільки там джуніор і так далі, займаєшся дуже некваліфікованою роботою. І це, в принципі, зупиняє серйозно цих людей в більшості випадків. Ну, така проблема, вона не тільки характерна, мабуть, для нашої країни. Я от декілька років був запрошеним екзаменатором для бакалаврів в Мальтійському університеті. І там з колегами розмовляв, ну, як у них ситуація з магістратурою. І вони казали, що раніше в магістратуру у них йшло дуже мало випускників бакалаврату, просто катастрофічно мало. А потім, от коли я вже був, у них ситуація серйозно змінилася. І виявилося, що вони зробили. Вони провели декілька зустрічей з айтішними компаніями в Малті і домовились, що ті на роботу до себе не беруть випускників бакалаврату, тільки магістратури.
Ну, такий команда, там, адміністративний спосіб, тим не менше він зіграв в цьому плані позитивну роль. Фактично, от, в більшості випадків, да, ну, зараз от коронавірус він якось змазав цю картину, але коли у нас було звичайне очне навчання, то от ряди студентів, особливо на старших курсах, дуже рідкі. І це, очевидно, приводить до зниження рівня навчання, підготовки студентів. Тому от я б запропонував розглянути таку можливість, можливо, ввести обов'язкову дуальну освіту для студентів, які працюють, в тому числі ті, які оформлені ФОПом. Це якось буде стимулювати і всі три сторони. Да, колись, я не знаю, як в інших університетах, а в КПІ було прийнято заключати такі трьохсторонні угоди між університетом, між роботодавцем і студентом стосовно там його подальшого працевлаштування чи його роботи як молодого фахівця і так далі. Але ринкова ситуація у нас суттєво впливає. Компанії просто переманюють собі студентів, ставлять їм умови, що ти або працюєш цілий день, або ти не працюєш. І це приводить до таких негативних ситуацій. Ще для нас, мабуть, це не так критично зараз, але, можливо, це стане важливим через декілька років. В найближчій перспективі це стосовно гарантованого місця першої роботи. В деяких країнах така практика є. Мені здається, що от для підняття в певному сенсі престижу, звертання уваги широких верств населення саме на напрями, пов'язані з IT, в тому числі з штучним інтелектом і Data Science, така ініціатива, що гарантування місця першої роботи для випускника цих спеціальностей, мало б певний резонанс. І ще один момент. Ну, для кого не секрет, що от для того, щоб успішно займатися професійною діяльністю в сфері штучного інтелекту, Data Science, там, Big Data і так далі, треба мати три складові. Це гарно знати математику, пристойно програмувати і розбиратися в проблемній області. Тільки якщо ці три складові є, тоді дійсно це гарний фахівець. Ми зараз от говоримо, і ми тут зібралися, це люди, які пов'язані з IT, тобто, які там можуть навчити студентів математиці, програмуванню, там, і близьким речам. Да? Але практика показує, і моя практика роботи реально в комп'ютерному бізнесі, я думаю, ваша, що з кожним роком стає все більше фахівців, яка по базовій освіті, вони не є айтішники. Вони, ну, я зустрічався, ну, зрозуміло, що фізики, там, електронщики, це, якби, вважає, це, якби, наші люди, да, але зустрічаються лікарі, лінгвісти, навіть географи, от я зараз працюю в одній компанії з освітою, географами і так далі, які переходять в цю галузь і отримують дуже непогані результати. Чому? Тому що у них є дуже гарна оця третя складова знання домен проблемної області. Але у них істотно не вистачає оцих перших двох складових. І при поточній системі організації навчання зараз в університетах, коли в нас магістратура, от є дві форми, да, освітня професійна підготовка 1,5 роки і освітня наукова підготовка 2 роки, вона фактично не дає можливості випускникам, хоча у нас і дозволений перехресний вступ і так далі, але до чого це зводиться? Що людина повинна здати додатковий екзамен і показати, що вона дійсно там розбирається в математиці, програмуванні і так далі. Зрозуміло, що людина, яка має базову підготовку іншу, їй або вона не здає цей фаховий екзамен, або там, умовно, ми там закриваємо очі і приймаємо його, а толку якби від цього немає, тому що людина не має відповідної підготовки. Вона хоче, вона може і на практиці в комп'ютерних компаніях, в айтішних компаніях такі люди працюють в цій галузі, але от вони не можуть пристрибнути оцей, якби, ці, відсутність відповідного обсягу знань комп'ютер сайенс, там, математиці і так далі. Тому, на мій погляд, от, якщо говорити стосовно стратегії штучного інтелекту і так далі, то саме от для цього напряму дуже критично ввести іще інший, третій вид підготовки магістерської, ну, я не знаю, як це назвати, там, освітньо перекваліфікаційна програма чи ще щось, да, який би передбачав теж 2 роки навчання, але
перший півроку це просто от підгонка людей з знаннями проблемної області до більш-менш пристойного рівня спрямування і математики, а потім вони далі вливаються і можуть працювати разом на рівні з іншими фахівцями. Щоб ці речі працювали, на мій погляд, треба і інші заходи зробити, які, власне, не пов'язані, можливо, там напряму з освітньою галузю, але вони можуть дати відчутний ефект. Це, тут права частинка, ви бачите, мабуть, це, наприклад, зміни в податковому законодавстві для полегшення спонсорства. Я не знаю, здається, за останній рік там нічого не помінялося, що от будь-який спонсор, який хоче там допомогти там школі, коледжі, університету і так далі, чи там взагалі якомусь там окремому вченому і так далі, все це спонсорство треба там з прибутків платити там шалені податки і так далі. В дуже багатьох країнах це питання вирішується інакшим чином, і це стимулює. А у нас все-таки IT-компанії і галузь стає все більше і більше, щоб вони допомагали тим університетам, коледжам і навіть школам, які фактично готують для них фахівців. І інший момент, ну от ті, хто застав ще радянські часи і займався наукою в ті часи, то там, ну я, чесно кажучи, я тоді ще був достатньо молодий, не знаю, наскільки це було законодавче, але, наскільки я зрозумів, це було поширено практикою, що більшість компаній, ну, тоді були державні компанії, підприємства, у них був спеціальний бюджет, який передбачав витрати грошей на НІОКР, там, НІР і так далі. Да, якщо ти ці гроші, це підприємство не витрачало, вони просто забиралися. Тому було достатньо багато контактів. Ну, інше питання, наскільки вони були продуктивні і так далі. Але це вже залежить від того, як цю інновацію можна впровадити. Але якщо хоча б, скажімо, для державних компаній, сектор у нас ще достатньо великий в країні, зобов'язати їх виділяти певний там відсоток свого бюджету на отаку інноваційну роботу, то може не буде таких ситуацій, коли ми тут говоримо, що інновації в країні чи наукові дослідження взагалі не ведуться і так далі, і щоб була підтримка не тільки там через там гранти європейських країн, але й наш бізнес український і державний в тому числі підтримував науковців наших університетів. Добре, колеги, я, здається, трішки перебрав свій регламент. Якщо є питання, то відповісти. Дякую, Ігор Романович. Будь ласка, питання. Далі, Ігор Романович. Можна питання, Олег. Да, будь ласка. Будь ласка. Да, будь ласка. Криворізький національний університет, Купін Андрій Іванович. Ну, ви от вірно дійсно сказали, вимоги зараз, особливо до вищої школи. Ось. Ну і зокрема, особливу увагу от ви приділили у фундаментальній освіті, творчим можливостям, те, що зараз якраз називають soft skill, да, те, що формує здатність людини адаптуватися і знаходити інноваційні рішення. З іншого боку, ви теж зазначили, що ті ж самі роботодавці, IT-бізнес, IT-компанії, вони дуже хочуть, щоб ми їм давали технології, тобто hard skill, тобто мови програмування, ось там, ну, які завтра можуть змінитися, і ці люди можуть бути непотрібні, якщо вони не мають гнучких навичок. От на вашу думку, яке співвідношення між цими soft skill і hard skill, тобто технологіями і фактично фундаментальною освітою, і зараз на часі вони потрібні, можливо, от з урахуванням міжнародного досвіду. Як ви думаєте? Ну, я думаю, що тут повинен бути певний баланс. От які там відсотки сказати, це дуже важко, це від багатьох речей залежить. Але от мені здається, ну, чесно кажучи, я от спілкувався практично за всіма керівниками от найбільших аутсорсних компаній в Україні, от, намагаючись знайти дотики, от, як можна там співпрацювати з ними стосовно навчального процесу і так далі.
І чесно скажу, в абсолютній більшості випадків у мене негативний досвід цього спілкування, тому що, ну, от наскільки я зрозумів їхнє бачення, дехто мені прямо говорив, що у них горизонт планування один рік, да, коли ми говоримо про освіту, це якась певна інерційність, да, і це якби на декілька років як мінімум, да, а вони от такими категоріями зазвичай не оперують. І коли от я їм спробував пояснити, що от розумієте, там от викладацький потенціал у нас зараз ще є, да, там ще залишився там з радянських часів і так далі, але якщо от подивитися, то там деякі роки, навіть десятиліття, то молодих от у нас гарних викладачів просто немає, тому що особливо в нас в IT-сфері, тому що тільки з'являється толковий фахівець, він вже працює в компанії, і ну от у мене в минулому році один з моїх гарних викладачів молодих от пішов вже, ну він і до того працював в бізнесі, пішов взагалі туди, і вони просто цього не розуміють, вони звикли до того, що якщо у них там проблеми, немає фахівців, вони пішли і перекупили там в іншої компанії і так далі. На жаль, цього ще от немає, але от мені здається, бажання от керівників цих IT-компаній стати публічними людьми, а от в останні роки там стало їх все більше там з'являтися і в політиці, і на екрані телевізора вони це їх буде змушувати робити якісь публічні речі. І от там в тому переліку заходів, які я пропонував, там декілька таких речей, які, ну, на мій погляд, для цих IT-компаній можуть носити там в певному сенсі маркетинговий характер, да? Але з іншого боку вони нам дозволять підтягти от молоде покоління, зацікавити, коли вони реально зустрічаються там з людьми, які там буквально там на 5 років їх старше, але вони вже роблять круті проекти, там заробляють круті гроші і так далі. Це буде стимулювати рух молоді саме от в напрям IT і особливо там штучного інтелекту, data science і так далі. Дякую. Ну, на жаль, я от мене точних відповідей немає, але мені здається, це той напрям, який нам треба обов'язково рухатися, і обов'язково треба домогтися. От мені здається, що оця, якщо вона буде прийнята, ця стратегія розвитку штучного інтелекту на національному рівні, вона змусить і державні органи влади, і місцеві подивитися в цей бік, і з іншого боку, оскільки це буде національна програма, то і бізнес він теж не пройде мимо. Якщо можна, я би хотів прокоментувати від IT-сектора, так скажемо. Да, будь ласка. Андрій Фесуненко, Samsung Electronics. У мене, ну, во-первых, я би хотів підтримати Олега Романовича в плані акценту на STEM-образування взагалі в ракурсі штучний інтелект, ну, направлення іскусственного інтелекту, тому що на самом деле, основная конкуренция это не среди программистов, так скажем, а среди, допустим, прикладная физика, прикладная математика. Вот там основная конкуренция в области искусственного интеллекта происходит. Вот. Я это говорю из контекста как бы, ну, глобальной компании и понимаючи, где эта конкуренция, собственно, происходит. Потом по поводу IT-сектора Украины. Один комментарий, ну, он, конечно, может быть достаточно резкий будет, может быть слишком субъективный, но основная масса нашего аутсорсинга, надо понимать, что такое аутсорсинг. Это работа, которая, ну, так скажем, в экосистеме информационных технологий является самой дешевой и самой неинтеллектуальной, ну, в кавычках неинтеллектуальной. Она, конечно, требует определенной подготовки, но из-за эффекта инструментализации этой области разработки ПО, она тяготит, чем она проще, тем она тяготит в более дешевой локации. Вот, поэтому, если брать ракурс искусственного интеллекта, здесь он не очень сильно много представлен, как раз по этой причине, потому что здесь делается в основном та работа, которая, ну, так скажем, течет сюда, потому что она стремится к дешевым местам. Вот. Поэтому проблематика STEM-образования, вообще фундаментальной науки, связки с прикладной наукой, физикой, математикой и компьютер-сайенс,
она является наиболее критичной. И я бы тут, ну, было упоминание про дуальное образование, я бы сделал связку и акцент именно на эту форму, но не в плане заставлять, как это Мальта делала, а стимулировать компании через льготное налогообложение участвовать в дуальных программах и поддерживать, например, преподавательский состав, который вымывается сейчас как раз из-за эффекта разницы градиента между зарплатами. Вот. Это можно было бы решить очень легко на уровне налогообложения, если предоставляли бы такие, ну, компании, компаниям предоставили возможность позитивно участвовать в этом движении. Там очень много, ну, в смысле, среди компаний, среди контингента компаний работает очень много преподавателей, и они, в принципе, на волонтерских началах или там по совместительству продолжают участвовать. Ну, у нас, в частности, такая ситуация. И у нас есть опыт дуального образования, там, по возможности, ну, как бы мы поделимся этим опытом, как раз в области искусственного интеллекта. Якщо можна, маленький коментар. Ну, я дуже радий, що Андрій тут з нами, ми там колись перетиналися. І от я хочу зазначити, чому я радий, що саме він тут є. Тому що от Samsung – це от одна там з двох-трьох компаній, які я знаю в Україні, які реально дозволяють студентам і вчитися, і працювати. Тому що, на жаль, підхід абсолютно більшості компаній зовсім інший. І стосовно там мальтійського досвіду, можливо, я там неакуратно сказав, там не було там державного рішення і так далі, це було таке кулуарне рішення. Ну, Мальта, вона така невеличка країна, там всі один одного знають. Добре, дякую. Будь ласка, ще питання. Коментарі зробити. Спасибо за... за эту Олег Романов, возможность за презентацию, да. Там, как вы знаете, мы много работаем и со школами, и с вузами, и с разными странами. Впечатление очень удручающее, то, что делается в Украине. И хотелось бы, вот, чтобы хотя бы эта здесь группа имела какой-то вес сказать и сделать рекомендации тому же МОНУ или Малой Академии Наук, что сделать. Мы недавно сделали, там, если вы знаете, мы часто делаем там Kids in Technology Events, только что сделали в Узбекистане. И вы знаете, мы сделали два раза в Киеве этот, и мы видели очень интересных детей, которые уже моделируют, уже строят модельки, уже делают робототехнику без школьных программ. Но то, что мы увидели в Узбекистане, это правда были очень эксклюзивные школы. Это были школы президента страны, их там 25 штук, все школы участвовали, но там качество работы и качество вот этой организации нас там очень удивило. И мы дали здесь примеры хорошие, там, если можно, я сейчас экран. Мы здесь показали очень хорошие экземплы по миру детей, те, которые успешно сделали там какую-то большую айтишную карьеру, и это действительно вдохновляло там детей. Но то, что мы видим, это уровень айти-специалистов во многих отраслях, там даже уровень преподавания по многих отраслях, там, по вузам, а тем более в школах, это оставляет желать лучшего. Так что если есть какие-то у этой группы рабочей рычаги, это очень нужно быстрее это исправлять. Okay.
Кстати, это мы пытаемся пост какие-то работы в нашу группу на Вайбере. Я не вижу даже там реплай и интереса. Там, то есть, как вы знаете, у нас были идеи такие, что давать в вузы контракты, чтобы студенты не уходили из вуза, чтобы с преподавателем, там, как team lead, могли там работать. Но, guys, мы и пост эти jobs в группу. Там, отвечайте, подключайтесь. У нас есть бюджет, чтобы хотя бы чуть-чуть там помогать этим студентам оставаться в там, вузах и там иметь какую-то реальную и денежную поддержку, и хорошую здесь практику тоже. Спасибо, Андрей. Будь ласка, ще питання є? Олег Романович, я попросив би вас, оскільки ми формуємо зараз уже серйозно тех стратегії, так написати те на папері або в електронному вигляді, да, передати Великобильському, нашому відповідальному виконавцю, да, для того, щоб ми вже почали формувати. Ми вже розіслали, так тезисно, вже стратегія вже є, а зараз вже будемо наповнювати. Не добре, я вийшов. Да, дякую. Будь ласка, наступна у нас доповідь. Да, Юрія Пантелеєновича Кондратенка. Задачі сформування національних досліджень в галузі штучного інтелекту. Будь ласка, Юрій Пантелеєвич. Шановні колеги, ну ми планували так доповідь побудувати з двох розділів. Перше – обґрунтування і пропозиції щодо концепції розвитку національної дослідницької спільноти в сфері штучного інтелекту. А друге, це саме, яка співпадає з назвою доповіді, це система першочергових заходів щодо розвитку національних досліджень в сфері штучного інтелекту. Одним із важливих напрямків для прогресу штучного інтелекту AI в Україні є органічний розвиток і підтримка профільної спільноти та її модерація, яка б могла об'єднувати професіоналів, вчених, а також любителів та ентузіастів будь-якого віку та рівня підготовки. Якраз перекликається з тим, про що говорив Олег Романович. Українська AI-спільнота вже розвивається практично стихійно та ситуативно взаємодіє з державними організаціями та заходами. Виникла необхідність у створенні спеціальних, в першу чергу, електронних майданчиків для стратегічної комунікації серед учасників AI-спільноти. Спеціалізований сайт проєкту, можливо, з форумом та формою для зворотнього зв'язку, сторінки в популярних в Україні соціальних мережах для двосторонньої взаємодії зі спільнотою. Це дозволить залучати до співпраці та плідної взаємодії учасників різноманітних AI-платформ, стартапів, компаній та й окремих зацікавлених осіб, включаючи грантодавців, спонсорів та інвесторів. Використання методів open source та краудсорсинг для реалізації важливих проєктів, як суто прикладного спрямування, математичного, програмного, інженерного, коли створюваний продукт є відкритим або частково відкритим, та над ним можуть працювати усі охочі після відповідної реєстрації та отриманого допуску, так і організаційного, коли спільнота колективно працює над важливими програмними документами, текстами конвенцій, методиками, концепціями і таке далі. Тобто головна ідея – модерована транспарентність та інтерактивність. Активна AI-спільнота буде сприяти розвитку штучного інтелекту в Україні по різним напрямам та просувати нашу державу на науково-технологічній міжнародній арені. І не в останню чергу завдяки також збільшенню кількості українських наукових публікацій з теми штучного інтелекту у провідних рецензованих виданнях та збільшення індексу цитованості статей українських вчених. Важливо також скоординувати зусилля для залучення українських спеціалістів, ентузіастів та активної молоді як єдиного товариства, об'єднаного ідеєю штучного інтелекту,
для участі у платформі AI for Good Global Summit, яка є одним з головних майданчиків Організації Об'єднаних Націй, присвячених розвитку та проблемам штучного інтелекту. Ну, тепер безпосередньо перейдемо до системи першочергових заходів щодо розвитку національних досліджень у сфері штучного інтелекту. Ми сформулювали 16 таких першочергових заходів. Деякі, можливо, з них можна було б і об'єднати, але хотілося все-таки акцентувати на всіх основних цих напрямках. Ну, при цьому до основних напрямків наукових досліджень штучного інтелекту можна було б віднести штучні нейронні мережі, нечіткі множини та нечітка логіка, гібридні нечіткі та нечітко нейронні мережі, біоінспіровані метаевристичні алгоритми оптимізації, еволюційні та мультиагентні алгоритми, алгоритми, що імітують фізичні процеси та інше, комп'ютерний зір, розпізнавання та синтез мови, робототехніка, біоінформатика тощо. І так, перший захід, який пропонується, ну, якби до обговорення, чи взагалі пропонується, це включення основних напрямків наукових досліджень в сфері штучного інтелекту до переліку пріоритетних, фундаментальних та прикладних наукових напрямів України. Ну, ви знаєте, що зараз минулорічний перелік продовжено до кінця 2021 року, і зараз йде опитування провідних вчених з точки зору формування ось такого напрямків пріоритетних досліджень в Україні на 22-й і майбутні роки. Тому, звичайно, якщо мова йде про те, що ми хочемо досягнути суттєвого прогресу в області штучного інтелекту, то бажано було б докласти всіх зусиль, щоб штучний інтелект попав як один з пріоритетних напрямків. Другий захід – це створення нових та розширення існуючих науково-дослідних інститутів, центрів та лабораторій дослідження проблем штучного інтелекту. Ну, ясна річ, що вже одинаки можуть робити, там, заробляти гроші, робити якісь невеликі виконувати завдання, але серйозні проекти, безумовно, треба, щоб це були серйозні центри, лабораторії, науково-дослідні інститути. А там захід третій – збільшення наукових шкіл за основними напрямками штучного інтелекту. Ну, це в першу чергу стосується таких непрофільних за штучним інтелектом університетів, науково-дослідних інститутів і так далі, в яких наукові школи б отримали розвиток і сприйняття з різних, так би мовити, напрямків по розвитку штучного інтелекту. Четверте. Організація довгострокової фінансової підтримки підтримки науковців та дослідників, що працюють у сфері штучного інтелекту. Забезпечення гідних на рівні світових умов праці. Ну, це якраз те, про що ми говорили, Олег Романович піднімав, що йде відтік кадрів, викладачі йдуть, і аспіранти мало залишаються, студенти не ходять на лекції. Якби нам вдалося таку довгостривалу підтримку, як захід, реалізувати, то це було б, звичайно, сприяло б покращенню ситуації. П'ятий захід. Збільшення фінансування державних науково-дослідних проєктів за основними напрямками штучного інтелекту. Можливо, треба і клопотатися про виділення спеціального якогось траншу саме під проєкти за напрямком штучного інтелекту. Шостий захід – це сприяння участі українських науковців в міжнародних грантах та наукових проєктах за основними напрямками штучного інтелекту. Ну, тут, я думаю, зайві коментарі, тому що якщо в провідних грантах міжнародних з провідними міжнародними організаціями ми співпрацюємо, то звичайно, що ми знаходимося на відповідному світовому рівні. Сьоме. Створення сприятливих умов тісної співпраці науково-дослідних
інститутів та освітніх університетів з провідними державними та іноземними промисловими підприємствами для забезпечення впровадження отриманих результатів наукових досліджень, розроблених математичних методів та алгоритмів, а також програмно-апаратних засобів реалізації в галузі штучного інтелекту. Сприяння участі науковців в комерційних проєктах провідних підприємств за основними напрямками штучного інтелекту. Ну, тобто це, цей пункт направлений на зміцнення співпраці між реальним бізнесом і між закладами, науковими закладами та закладами освіти. Восьме. Підвищення кількості та якості підготовки наукових кадрів в галузі штучного інтелекту. Збільшення кількості докторів та кандидатів наук в галузі штучного інтелекту. Збільшення кількості спеціальностей та бюджетних місць для навчання за напрямком штучного інтелекту в вищих навчальних закладах країни. Розробка мережі установ для підвищення кваліфікації викладачів з закладів вищої освіти в області штучного інтелекту. Підвищення кваліфікації – це дуже важливий момент, оскільки ми говоримо про студентів, які будуть приходити, про збільшення їх кількості, але треба, щоб їм викладали висококваліфіковані фахівці і фахівці, які б могли б зацікавити студентів, щоб студенти залишалися в університеті, а не йшли працювати в компанії там і навіть організації, які не пов'язані з IT-технологіями і штучним інтелектом. Розробка заохочувальних засобів, заходів щодо сприяння вступу абітурієнтів на спеціальності за основними напрямками штучного інтелекту у вищі навчальні заклади країни. Розробка та впровадження в закладах шкільної та вищої освіти спеціалізованих програм для підготовки майбутніх кадрів в галузі штучного інтелекту. Дев'ятий захід пропонується – розробка заохочувальних заходів щодо сприяння збільшення кількості наукових публікацій в галузі штучного інтелекту українських науковців у виданнях, що індексуються в науково-метричних базах Scopus та Web of Science. Ну, тут я не буду деталізувати, ви знаєте, що зараз взагалі всі публікації йдуть в напрямку створення відкритого доступу, а це значить, що автори мають самі платити за свої публікації. Ще там ми якось цю проблему стараємось, пробуємо вирішувати, безкоштовно робити публікації, але з кожним роком це стає все важче і важче. Розробка 10. Розробка заохочувальних заходів щодо персональної участі українських науковців у провідних міжнародних зарубіжних наукових конференціях галузі штучного інтелекту. Чесно кажучи, саме на конференціях встановлюються такі гарні зв'язки, які потім перетворюються в спільні наукові проекти, спільні наукові дослідження там і за горизонтом, і за темпусом, і за іншими програмами. 12. Збільшення кількості українських наукових видань за напрямками штучного інтелекту, що індексуються в науково-метричних базах Scopus та Web of Science. Це справа непроста, але треба робити кроки в цьому напрямку. 13. Створення умов для повернення провідних українських науковців та фахівців в галузі штучного інтелекту, які проживають та працюють за кордоном. Ну, це більше мрія, не знаю, чи вдасться нам це зробити, але все рівно про це думати треба і шукати якісь різні шляхи, як залучати провідних науковців наших, українських, які знаходяться за кордоном, і в якості експертів проєктів, і в якості дистанційних, можливо, там дистанційної співпраці, спільної роботи над проєктами і таке інше. 14. Створення умов для запрошення іноземних провідних науковців та фахівців до України для проведення наукових досліджень в галузі штучного інтелекту. А ось це якраз не мрія, тому що тут є можливості для практично безкоштовного запрошення такого класу спеціалістів. Наприклад, через програми міжнародного обміну, тобто програма Фулбрайта чи програма
DAAD, німецька і американська, вони присилають нам сюди лекторів, і ми можемо університети чи навіть інститути, ми можемо подавати заявку на те, що ми хочемо, щоб такий чи такий спеціаліст сюди приїхав, і фінансування буде здійснювати їх перебування в Україні, і роботу з нами буде здійснювати ці програми ДАД чи Фулбрайт і так далі. Ну і можна інші, звичайно, шляхи обговорювати. 15. Створення відкритих тестових середовищ і бібліотек для апробації розроблених методів і алгоритмів штучного інтелекту. Ну і на кінець популяризація результатів провідних наукових досліджень в галузі штучного інтелекту серед громадян країни за допомогою засобів масової інформації. Я б хотів би також підкреслити, що в створенні цих 16 пунктів, які, звичайно, не повні, і які можна стосовно заходів, які можна нарощувати, розширювати і так далі, приймали активну участь аспірант Олександр Стрюк, який тут присутній, і докторант Олексій Козлов. Дякую, шановні колеги, за увагу. Дякую. Дякую. Будь ласка, питання до Юрія Петелійовича. Якщо можна, чертов. Будь ласка. Так, так. Юрій Петрович, мені здалося, все-таки серед тих 16 пунктів, які ви перерахували, там не всі заходи, там є завдання. Ну, от, наприклад, там сприяння участі науковців в комерційних проєктах, повернення провідних українських науковців, популяризація результатів засобів масової інформації – це все-таки завдання, які треба зробити. А в моєму от, розумінні заходи – це от якісь вже конкретні дії реалізації цих завдань. Ну, ви правильно говорите, там є які пункти, які, так би мовити, вже конкретно з заходами пов'язані, а є пункти, які завдання, на основі яких завдань треба ще створити цілу низку заходів. Тому що, ну, наприклад, якщо мова йде про те, що повернення наших вчених, там, провідних з-за кордону і сюди, і так далі, тут одним навіть заходом не обійдеться. Тут потрібна ціла низка заходів і підтримки, і рішення, можливо, на рівні уряду, на рівні державних органів і таке інше, таке інше. Ну, але говорити про це треба, піднімати питання це потрібно. І ми ж зовсім не претендуємо на те, що це, так би мовити, от сталий комплекс заходів і завдань, які, це, так би мовити, для дискусії, щоб ми могли всі додати, попрацювати і свої думки туди вкласти і так далі, і так далі. Це ж колективна наша праця. Дякую. Можна, колеги? Так, будь ласка. Юрій Пантелеїч, ну ви дійсно от вірно сказали, одне з головних питань, воно ж кадрове. Так може ми от звернемось до наших колег з цим питанням, що ми на нашій IT-асоціації, ну, нещодавно в президії казали, що от зараз дійсно хочуть закрити оці ради, класичні наші вчені ради. А є дуже багато здобувачів, які, на жаль, не встигли захиститися. Держава вже гроші на них витратила, на них підготовку. Може, якесь от звернення від нашої спільноти, в тому числі, то треба продовжити, як мінімум, ну, до кінця року, а можливо, і більше, поки у нас є такі здобувачі докторського ступеня, кандидатського. Ну, це ж, ну, нерозумно так робити, як це зараз намагається наш уряд і Міністерство освіти. Дякуємо. Ну, будь ласка, підготуйте проєкт, надишіть нам. Ми обов'язково зробимо звернення таке. Дозвольте, будь ласка. Да, будь ласка. Мізде Сєвченка. Я хотів би ще додати просто до доповіді Юрія Пантелійовича те, що продовжуючи думку Романа Богдановича про те, що конференцію треба визначити, згодом про конференції, треба проводити регулярно. Нам треба чітко визначити, скажімо, ключові конференції, присвячені, щорічні, присвячені штучному інтелекту. От якраз, ну, зокрема, Анатолій Іванович намагається проводити ці щорічні конференції з залученням провідних фахівців
і в Україні, і за кордоном. І на ці конференції теж залучити і колег з бізнесу, щоб вони проводили більш потужно ці конференції. Тому що на сьогоднішній день, ну, хотілося б, щоб рівень був да, краще. Це перше. Друге, щодо вузів, та, щодо підвищення рівня уваги до напрямку штучного інтелекту. Ну, необхідно, щоб, знову ж таки, була програма і на рівні Міністерства освіти, щоб ми могли з пропозиціями вийти, щоб в кожному вузі, який працює в напрямку інформаційних технологій, розробляли освітні, науково-освітні програми. І бакалаврська науково-освітня програма, і магістерська, і PhD-програма. Ну, я можу сказати, що в нашому університеті, на нашому факультеті якраз от пройшли ми акредитацію штучного інтелекту для магістрів. І самій комісії, то сподобалася і рівень, і програма, яку ми представили. У нас також є ще одна програма, це теж присвячена штучному інтелекту, магістерська, де ми враховуємо, використовуємо дуальний метод занять. І теж треба якась така, щоб була популяризація. Тобто головний меседж в тому полягає, щоб активно відкривали і розробляли нові освітні програми, які пов'язані із штучним інтелектом. То тоді в вищій школі однозначно буде цей напрям закритий. Ну, і конференції. І конференції треба, щоб не одна була конференція, а треба, щоб було декілька конференцій. От ви, ну, принаймні, визначити ключові вузи, які б могли, скажімо, там регулярно на основі їх проводити ці конференції. Ну, ось таке моє доповнення. Дякую, Василь Миколаївич. Будь ласка, ще доповнення, пропозиції? Немає, дякую. Тоді дозвольте. Може ще один коментар. Будь ласка. Андрій Фісоненко, ще раз. Пропозиція поставити питання щодо заходів. А що буде, якщо держава не виділить кошти у тому обсязі, який передбачає цей перелік заходів? І у цій ситуації дуже доречно було б зробити пріоритизацію цього списку за актуальністю і критичністю запропонованих заходів у цій програмі. Ну, я думаю, що треба взагалі-то працювати по всім 16 напрямкам неперервно, але інша справа, що деякі з них вимагають, ну, фінансових суттєвих витрат, а які вимагають просто нашого ентузіазму, нашого вільного часу і так далі. Тому, звичайно, з точки зору, ну, якщо, скажімо, мова йде про фінансування проєктів, то зараз через Фонд наукових досліджень України це можна, через МОН це можна робити і так далі. Але б хотілося, щоб ще була якась, ну, спеціалізований такий струмочок, щоб саме акцент був на роботи в області штучного інтелекту, щоб вони були пріоритетними, і тоді, ну, фінансування, мені здається, було б більш обґрунтованим. Дякую. Добре, дякую. Але от вчора тільки що була наукова рада Міносвіти, яка затверджувала результати роботи наших секцій, результати проєктів. Там за міністр сказав, що він буде робити те, щоб наступне можна було єднати, під, наприклад, якийсь глобальний проєкт, і вузи, вищеначальні заклади, і інститути, і бізнес, і так далі. Тобто зараз про це увага йде, але штучний інтелект, наша наукова рада поставила, що це саме пріоритетний напрямок нашої сьогодні науки і господарства. Ну, прекрасно. Дякую. Анатолій Іванович, можна ще мені додати? Так, будь ласка. Я буквально от вчора і сьогодні слідкувала за новими анонсованими
напрямами в Горизонт Європа, і там є такий один напрям, можливий, буквально на днях має бути така загальне представлення напрямів, пов'язане з роботою хабів. І один з таких хабів може бути хаб по штучному інтелекту. І тоді цей хаб передбачатиме можливість фінансування з Європи, з одного боку, і з другого боку, залучення проєктів з Європи. Не тільки горизонтівських, але й інших. І було би дуже добре, щоб в цей хаб увійшли не тільки університети, але і бізнес, тому що, в принципі, хаби так і робляться. І тоді дійсно можна було би говорити про поєднання зусиль, про синергію від поєднання тих зусиль. Ну, тому що я вважаю, що розраховувати тільки на державне фінансування навряд чи ми можемо, оскільки маємо такі реалії, а залучення ще грошей зовні суттєво допомогло би усім. Це такий маленький коментар. Дякую. Дякую. Я хотів би, якщо пане Андрію Москальову ще на місці, от, можливо, відповісти на це питання теж. Ви знаєте, було б інтересно поговорити з Андрієм, той, який зараз представляє Samsung, компанию Samsung, да. Вот там, если вы смогли бы, то выйдите на связь. Знаете, вот меня очень напрягает то, что я пока не вижу вот очень хорошей организованности нашей там, в этом направлении, чтобы развивать то, что уже было сказано там полгода тому назад. Смотрите, мы много уже дали возможности там, поговорить с канадским с правительством. Мы делали разные там, конференции. В Украине есть хорошие тоже IT здесь конференции, но уровень страны, вот если смотреть по уровню страны и по конференциям, которые там делаются в тех же Штатах, там, по Канаде, там, по Европе, Middle East, наш уровень даже там подачи материала очень низкий на сегодня. Вот. Мне хотелось бы, чтобы мы сконцентрировались хотя бы на материалах тех, которые уже там были отработаны и поданы в течение вот полугода, да и даже уже там больше, там первая встреча там, по-моему, была в мае, вот, чтобы хотя бы эту информацию всю подать и рассказать. Что вообще мы делаем, что мы пытаемся достичь. И очень здесь мы, там я вижу, что мы сейчас стали пробуксовывать на месте, хотя уже были очень интересные там вещи. Были очень хорошие здесь там документы о том, что за стартапы есть там, по вузам. Вот. Мы много рассказывали про образование и про проблемы, и про то, что как там развивается все в мире. Вот. Я вам рассказываю, что мы как партнеры и курсеры Эдекса, там, IBM Skills Network, да, у нас есть очень хорошие и контакты, и возможности там, помогать материалами и вузам, и школам. Мы сейчас постаем там различные работы с бюджетами, те, которые там можно, где можно уже там participate. Это все в общей структуре могло бы играть намного лучше, вот как имидж вот этой рабочей сейчас группы. Это нужно сейчас продемонстрировать и показывать. Окей, мы работаем с министерствами образования там очень
много есть непонимания, и много есть... Это не работает, то, что там они сейчас делают. Мы им дали, сейчас у нас есть договоренности, опять же, с IBM, чтобы взять их курсы русскоговорящие, украинскоговорящие, и дать и в школы, и в колледжи, и по университетам. Вот эта вот образовательная составляющая очень важна на сегодня. Но я вижу, вот, что у нас сейчас начинает какое-то вот пробуксовывание тех в подаче материала, там, тот, который нужен там, конкретно вот для развития стратегии национальной. Я пока не вижу, чтобы сколько, вот если там дадите нам статистику, сколько уже там было встреч на государственном уровне, чтобы они услышали, что группа есть, вот, и что за результаты там есть на сегодня от группы. Там были какие-то уже там встречи вот, на высшем уровне? Ну, конечно, были. Конечно, были не одна встреча. Да, вы, кстати, прочитали мое письмо сегодняшнее? И письмо с РНБО, которое мы получили? Я сейчас вот, прочитал этот, стратегию, да, тот документ, который вот мне сейчас там Игорь дал, а письма пока не читал. Ну вот я как раз там написал, я вам переслал копию листа Рады национальной безопасности и обороны Украины. Да, именно поддержка такая очень серьезная, потому что рассматривается, продолжается рассматриваться вопрос, и от нас требует сегодня действительно ускорить эти результаты, работу, правильно. То, что вы говорили, это очень правильно. И я там к вам обратился, вот ваше видение письменно, чтобы мы включили эту стратегию. Окей, да, хорошо. Мы обработали. Вы сейчас в Канаде или в Штатах находитесь? Я сейчас в Штатах. В Канаде, да, ясно. Хорошо, спасибо большое. Пожалуйста, продолжим. Мы попросим Сергея Александровича Субботина. У него тема доклада «Система, что, система дій щодо створення національних електронних баз даних». Доброго вечора ще раз, шановні колеги. Вибачте, що не побачив, що виключений був мікрофон. Я сподіваюся, що всім видно екран. Значить, ну, питання формування національного простору електронних баз даних, це безперечно є одним з ключових питань не тільки для штучного інтелекту, але взагалі для інформатизації, цифровізації України. Тут є дві складові, на мій погляд, стратегічного характеру. Ну, по-перше, як то кажуть, дані – це майже гроші, і хто їми володіє, той володіє, як то кажуть, усім. З іншого боку, наявність великих баз даних – це можливість не тільки вирішувати конкретні прикладні завдання, а навіть сприяти розвитку теорії штучного інтелекту, оскільки це нові виклики, і чим більше даних, чим вони складніше, чим складніше ті завдання, які з ними практично пов'язані, тим більше усіляких потреб буде до теорії, а це вже буде стимулювати розвиток науки і в цілому сприяти, як то кажуть, лідерським позиціям України. Щодо стану справ. На жаль, сьогодні в Україні є дуже низький рівень цифровізації різних даних, особливо, наприклад, медичних, тому що не завжди є навіть звичайні комп'ютери, а окрім того, ми маємо брак єдиної системи, яка б дозволяла фіксувати абсолютно всі спостереження, лабораторні, не лабораторні, в єдиному форматі, мати якийсь банк, де б такі дані накопичувалися. Те саме стосується навіть питань підбору фахівців, відстеження вакансій, тенденцій в будь-якій сфері, в тому числі в IT. Це і питання навіть аналізу наукових публікацій, це питання, як то кажуть, для порівняння методів, моделей, програмних засобів. Це також взагалі розуміння молодими особливо науковцями
тих задач, які актуальні для України. Звісно, що всі ці проблеми передбачити, як то кажуть, вирішити дуже важко. Я вважаю, що одним із пріоритетних напрямків, які реально можна намагатися тут вирішити, можуть бути створення спеціальних інструментів, які б дозволяли аналізувати соціальні мережі специфічного характеру, наприклад, LinkedIn, можливо, якісь бази вакансій, які б дозволяли відстежувати тренди щодо вакансій, аналізувати попит на них хоча б в Україні, а може навіть і в світі. Знов таки, інструменти інтеграції наукометричних баз, бібліотечних ресурсів і так далі з метою аналізу публікацій в цій сфері, з метою виявлення ключових науковців, відстеження їхніх робіт, можливо, навіть автоматизованого реферування, аналізу, порівняння цих публікацій і так далі. Також дуже було б доречним мати можливість анкетувати підприємства, організації, відомства різних рівнів для того, аби формувати банки завдань. Я знаю, що в Білорусі примусово, не зовсім з бажання, але підприємство було один раз зроблено таку систему, коли всіх змусили подати державі перелік тих завдань наукових, які перед ними є. І насправді це дуже цікаво, тому що якби таке могло бути зроблено в Україні, можливо, з меншим примусом, але тим не менше, якби ми мали публічний банк завдань, банк кейсів, де були постановки задач, можливо, якісь, вибірки, спостереження, матеріали, які б дозволяли їх вирішувати саме, передусім для технологій штучного інтелекту, це б могло стимулювати молодь аспіранську, студентську, як то кажуть, і як форма змагань, і як форма поточної роботи, могло б дозволити спростити пошук потенційних замовників, партнерів для науковців. І це б могло дати гарний поштовх для розвитку нашої науки. Можливо, також це б могло бути і для іноземних якихось замовників потенційних. В світі щось подібне існує, існують просто публічні масиви даних, вибірки і так далі. Але якби це ще й супроводжувалося реальними замовниками, яким це насправді зараз потрібно, то це могло бути якимось таким шляхом стимулювати університетську науку, залучення конкретних дослідників до співпраці з організаціями, підприємствами. Ну і звісно, що хоча в державі існує практика так званих відкритих даних, вони, на жаль, носять переважний характер, такий, що їх не зовсім можна використати для отримання чогось корисного для, скажімо, методами штучного інтелекту. Якби ми мали більше так званих сирих даних, необроблених, і це були б об'єктивні спостереження, це б теж дозволяло вирішувати різні завдання, і може навіть ставити завдання в різних сферах. В Україні є великі компанії на кшталт операторів мобільного зв'язку, інтернету. Очевидно, що і оборонні там всілякі відомства, Служба безпеки, інші міністерства можуть мати свої корпоративні бази даних, де накопичують багато всього цікавого, що можна було б використати. Але, на жаль, перспективи того, щоб вони їх зробили відкритими, майже нульові, оскільки це фактично, можна сказати, що навіть гроші, і ніхто їм так просто ділитися не буде, або це зачіпає вже персональну інформацію певним чином, і також навряд чи клієнти таких компаній були б раді, якби їхні дані навіть анонімізовано хтось використовував. Проте, якби такі масиви були, як то кажуть, у публічному доступі, це б значно розширювало можливості щодо автоматизації, цифровізації, інтелектуалізації різних сфер життя в Україні. В цілому, в мене все. Якщо хтось щось може додати, це було б дуже цікаво почути. Дякую, Сергій Олександрович. Будь ласка, питання до Сергія Олександровича. Сергій Олександрович, я теж вас попросив би зробити, мабуть, матеріал, статтю, яка буде надрукована в штучному інтелекті в журналі, як пропозиції до створення стратегії розвитку штучного інтелекту.
одна із пропозицій. Можна щось підготувати. Я не знаю, що це потягне на статтю, що на фрагмент скоріше. Ну, допрацюйте трошки ще. Так, все. Кстати, очень нужная тема для обсуждения, и спасибо Сергею. Там я вижу здесь такие issues, даже вот и по Штатам, и по Канаде, то есть чтобы иметь общие ресурсы и computing resources для того, чтобы учиться и делать там какие-то опыты, нужны эти computing resources. Где их брать? Каждый вуз не в состоянии поддержать свои облака. Там вот поэтому объединение и данных, на которых там возможно будет учиться, а тем более предоставление вот этих computing resources для вузов, это будет очень-очень полезно. Да, Open Data очень здесь помогает многим там даже открытие там делать. Я давал там как-то статистику опыта, опять же, из Канады, там когда с Vector Institute работали непосредственно с медицинскими учреждениями, и у них был рейт открытий, открытие там каждые 23 часа. То есть, когда объединяются большие domains, то есть knowledge domain, это вот то, что произнес Олег Романович, кстати, что нужно знать, что делать конкретно, и объединение с техническими навыками, работая с вузами здесь, что не у каждого института и в Штатах есть возможности обеспечивать студентам вот эти вот computing resources. Так что это очень большая и нужная задача, там, которую нужно включать в стратегию. Дякуємо, пане Андрій. У нас залишилось дві доповіді, і ми попросимо спочатку... Анатолій Іванович, можна ще один вопрос, так, і коментарі? От, будь ласка. Докладу, що Сергій Олександрович зробив. Може бути, якраз по тим базам даних, по тим... массивом данных, которые есть в компаниях, и не только, у тех же, может быть, и операторов, предложить, или кто-то на себя возьмет, допустим, такие функции, как собрать данные, но деперсонифицированные, то есть без вот той самой персональной какой-то или закрытой информации, но данные, массивы, на основе которых можно было бы действительно проводить вот такие вот формировать обучающие выборки или обучать студентов и так далее. Ну, в качестве примера, я знаю, вот мы долгое время контактировали с профессором Гаммерманом, это одна компания, думаю, многие знают, Гаммерман, Вапник и другие, Червоненский спокойный, в университете Лондона, они сотрудничают с медицинскими учреждениями, и их магистранты, например, да, для того, чтобы строить, там, отлаживать свои системы machine learning, отлаживать или настраивать системы там на основе конформных предикторов, которые они там продвигают и используют, работают с медицинскими учреждениями и получают вот эту вот даже медицинскую информацию, но деперсонифицированную, то есть ту, которую действительно можно использовать, но она при этом дает реальную выборку, реальное представление о какой-то сфере, ну, в данном случае медицины. Может быть, и у нас в наших компаниях можно сделать подобную подход и собрать подобного рода информацию, и тоже убрав оттуда, ну, вот, как персональную конкретику. И кто-то, может быть, взялся бы, может быть, даже из этого коллектива за такую работу. Добре, дякую. Дякую вам. Я так думаю, обов'язково інформація це буде вся. І я попросив би спочатку Андрія Леонідовича Фісуненка, кандидат технічних наук ТОВ Samsung Electronics. Будь ласка, Андрій Леонідович.
Я, поскольку многие из пунктов в той или иной форме прозвучали из тех предложений, которые мы направляли, то добавлю только один акцент, что, ну, вернее, два акцента. Первое, что, ну, как бы любую стратегию по опыту знаю, там, допустим, работы в своей компании, что если не сформулирована четко проблематика, которую, на которую направлена, собственно, разрабатываемая стратегия, то у нее всегда есть риск остаться абстракцией и не быть actionable документом, а быть просто декларацией. Вот. Поэтому у меня огромное пожелание включить какой-то специальный раздел, предшествующий всему остальному, где будет описано четко, на что нацелена эта стратегия, на какие, на решение каких проблем. Mm-hmm. Это первый момент. Ну и чем более конкретные эти проблемы, например, проблема там образования, недостаточности специалистов, или там проблема низкого уровня этого образования, тогда, ну, и ответные шаги декларируемые, они будут совершенно конкретные. Второй момент смежный – это поставить коэффициенты, метрики, по которым мерять прогресс по продвижению этой стратегии. Это совершенно необходимая вещь. И чем они более объективны, эти метрики, например, количество публикаций на топовых конференциях, при этом эти конференции именно буквально надо перечислить, а не писать абстрактно Scopus там и прочее, потому что хищнические конференции, они тоже индексируются Scopus, например. Вот. Поэтому, ну, конференция конференции рознь. И, ну, то же самое по поводу журналов. Вот. Ну и еще один акцент, это по поводу того, что у Украины, если реалистично смотреть на вещи, совокупно, даже если подключить бизнес, компании, там всевозможные организации, гранты и прочие механизмы, порядок величин, ну, capability, то есть способность решать те или иные вопросы из этой стратегии будут на порядок ниже, чем даже, например, у Польши. Вот. Поэтому нам надо совершенно четко определиться с приоритетом, как в прикладных областях исследований, так и в фундаментальных, на что мы акцентируемся и какое конкурентное преимущество может создать Украина в обозримом реалистичном будущем. Я бы предложил из всего, ну, вот того, что мы видим в контексте Украины, сконцентрироваться на системы с ограниченным количеством ресурсов. Поскольку Big Data тематика, она очень интересна, но один из профессоров определил, он сейчас в Нидерландах работает, я запамятовал его фамилию, делая доклад на семинаре в Институте математики, он сказал, что Big Data – это, по его мнению, это то, что доступно десятку самых крупных компаний, самых богатых государств в данный момент времени на их компьютинге. Вот, вот что такое Big Data. Остальное это не Big Data. Ну, потому что оно обрабатывается каноническими средствами, там, доступными среднестатистическим вычислительным центром. Вот, поэтому для Украины, я думаю, с учетом ресурсных ограничений лучше как раз работать там, где мал золотник да дорог, над теми вещами, которые, ну, могут реальное конкурентное преимущество создать реалистично, а не абстрактно и теоретически. Вот. Конечно, фундаментальные вещи, такие как математика смежная, там, физика прикладная, я уже упомянул, они упираются на самом деле в образование и как бы в расширение, популяризацию образования, физмат вообще всего профиля. Вот. Это критично, абсолютно критично для направления искусственного интеллекта. У меня все. Добре, дякую. Питання. Коловам Андрія, спасибо большое. Есть, там, как вы знаете, уже очень много стратегий национальных, но есть такая вот ниша, ту, которую сейчас озвучил Андрей. Это стратегии национальные для стран без бюджета. Окей? И здесь очень большая ниша, а что возможно сделать на минимальных деньгах и на энтузиазме. Окей? И по-моему, мы сейчас подпадаем под эту, вот под эту нишу. Добре, дякую. Будь ласка, питання ще.
А можна дещо дуже коротко до обговорення усіх доповідей? От там ви питання казали до них задавати, а хотілося б деякі коментарі до всіх цих доповідей. Будь ласка. Дуже коротенько. Значить, перше, по чертову, я абсолютно згоден з тезою, що Міністерство освіти стільки плодить всяких реформ і документів під це, що, в принципі, працювати дуже важко. Ну, це таке зауваження, абсолютно згоден. Тепер про магістерські програми, які об'єднують предметну область і математику, скажімо. Скоріш за все, це не вийде, бо я спілкувався багато з людьми, вони казали, що легше навчити айтішників до мінімуму предметної області, ніж людей з предметної області навчити до мінімуму айтішників. Тобто це якесь додаткове, можливо, освіта буде. І в тому курсі читати і IT, і так далі, і так далі. Значить, в школах це вичитати не зможуть. Один з виходів – це дистанційна освіта, щоб кваліфіковані люди, і які дуже добре вміють читати, давали лекцію, чи скільки там потрібно лекцій, на тему IT для шкіл. Заодно і вчителі в школах, які при цьому будуть присутні, вони теж підтягнуться до айтішної освіти. Ну, до речі, це, можливо, і якась сфера роботи і впровадження для Москальова з курсами і так далі. Ну, це тільки таке. Значить, друге, там по другому пункту Юрій Кондратенко. Значить, те ж саме, абітурієнти не можуть йти в IT, якщо вони не знають, що це. І тому попередньо в школах якось їх треба готувати для цього. А потім під це можна відкривати спеціальності і запрошувати значить, людей це робити. Тепер опитування провідних вчених. Мені здається, що там поки що ну, те, що дійшло до нас, то там просто IT окремо немає. Можливо, там підпункт буде. Ну, це ще питання. Ні, окремо немає того. Мова ж йде про те, щоб ну, експерти наші, щоб вони пропонували. А там ні, там якраз, я, здається, буду експертом там. Там, здається, просто немає навіть такого пункту, щоб можна було свої. Тепер до Суботіна. Український індекс цитування. Я думаю, що не треба таке впроваджувати, бо це перетвориться просто в ще одну дубинку, якою по головах будуть давати. І тим більше все одно треба розкриватись на світовий рівень. Значить, не що вийде, то вийде, але тому треба орієнтуватись, як всі, на світові індекси. От в Російській Федерації, скажімо, вводились, чи є намагання ввести такий індекс, але там тому, що хочуть ізолюватись і створити щось таке окремо, але у них набагато більше потужностей. Так що це... Будь ласка, ми вже за тему виходимо. Ми переходимо до наступного питання. Пропозиції щодо створення функціональної схеми майбутньої системи, що має універсальний для впровадження штучний інтелект. Я хотів би, щоб в своїх доповідях у нас на виході нашої стратегії проведено фундаментальне дослідження створення системи конкурентоздатної системи зі штучним інтелектом. А це якісь пропозиції, які обов'язково будуть враховані. Ну, от ми плавно перейшли до третього пункту нашої конференції, яку давайте от зараз обговорити. І ну, я хотів би, щоб ми десь в дискусії були, яка це система, що таке взагалі система зі штучним інтелектом. Тому що ви знаєте, що сьогодні всі системи, які сьогодні є у світі, створила людина, природний інтелект. Жодної системи або нових знань, жодна сьогодні система або робот нам не дали. І тому треба, ми науковці, ми повинні чесно відносити до, особливо, що стосується нашої стратегії, ми повинні визначити спочатку термінологію. Що ми, які
напрямки нашої наукової діяльності і діяльності суспільства підпадають під визначення штучний інтелект. Чітко визначено, що це окремий напрям розвитку науки. Це ні кібернетика, ні інформатика, ні математика. Це окремий напрям науки, для якого потрібна і математика, і біологія, і фізика, і кібернетика. Все потрібно. Це механізм досягнення мети. Але об'єкт дослідження у нас штучний інтелект. Як об'єкт дослідження. От для цього було б бажано, щоб ми обмінялися. Я на минулих конгресах давав уже цю схему, вона правильна, там неправильна, але вже було визначення, що ж таке штучний інтелект взагалі. Я хотів би показати вам листа від Ради національної безпеки, що стосується нашої конференції. В апараті Ради національної безпеки і оборони України опрацьовано ваш лист щодо заходів із розробленої стратегії розвитку штучного інтелекту в Україні. Далі стратегія. Зокрема, необхідності з'ясувати сфери впровадження технологій штучного інтелекту в різних галузях та сферах життєдіяльності. Враховуючи положення стратегії національної безпеки України, затвердженої указом президента України від 14 вересня 2020 року номер 392 щодо створення сприятливих умов для розвитку науки, забезпечення розбудови науково-дослідної інфраструктури, а також ефективної взаємодії вчених із державним і приватним сектором, а також оцінюючи наукову, фундаментальні та прикладні розробки колективу інституту з проблематики штучного інтелекту як надзвичайно перспективний для інноваційного розвитку та посилення конкурентної спроможності нашої країни. Підтримуємо організацію відповідних запитів до органів державної влади. Тобто ми зараз вже багато направлено, чи направляємо запити, що сьогодні потрібно нашому суспільству в різних напрямках. Тобто підтримуємо організацію відповідних запитів до організації державної влади, підприємств, установ та організацій усіх форм власності. Водночас доцільно всебічно представляти вже готові до впровадження, досягнення, мабуть, інституту і мати на увазі всіх інститутів нашої розробки. Такий інтеграційний підхід науковців і потенційних споживачів продукції із застосуванням технологій штучного інтелекту зумовить роль стратегії, що розробляється, як реальної основи для розроблення відповідних програм та планових заходів з реалізації державної інноваційної політики, що відкриває можливості для побудови виробничих ланцюгів, логістики, соціальної інфраструктури на основі новітніх високоінтелектуальних технологічних рішень. Про результати отриманої інформації щодо готовності та зацікавлених, запитуваних адресатів просимо проінформувати апарат Ради національної безпеки і оборони. От такий лист ми отримали. Тобто нам далі наша держава, зелене світло. Тобто ми направляємо, по максимуму направимо ці листи, усі напрямки для того, щоб ми чітко мали інформацію, що сьогодні потрібно промисловості, які впровадження штучного інтелекту, що в медицині, що в освіті і так далі. От якщо ми зберемо цю інформацію, це вже буде квінтесенція. Таким питанням практично в Україні ніхто не займався. І сьогодні ми чітко визначимо, що потрібно, і далі ми направимо напрям наших досліджень. Але все одно проведено фундаментальне дослідження у нас виходить на конкретно спроможний продукт. І на минулих конференціях, я просто зараз ще розповім вам, я про це вже розказував, де була представлена функціональна схема штучної особистості зі штучним інтелектом. Тобто це вже є об'єкт дослідження. От ця схема – це є об'єкт.
І було б бажано, щоб наші от експерти, які сьогодні присутні, яких сьогодні немає, але вони ще подивляться цю в записі, цю конференцію, дійсно задали питання. А яка машина буде наступною за машиною нашої сьогодні, четвертого покоління? Машина, яка функціональна схема цієї машини буде, п'ятого покоління? Якщо у нас не буде пропозиції, ми ніколи цього не створимо, не зробимо. Ми знаємо, що сьогодні ці машини дійсно вони вже не можуть вирішувати ті задачі, що стосуються штучного інтелекту. Вони не можуть нам надавати на визнання творчу діяльність. Машина повинна творчу діяльність. І от такі пропозиції були, повинні бути у нас. І сьогодні на конференції я не випадково це в порядку денному. Що це питання було поставлено і на першій конференції, і на другій, і на третій. Я розумію, це ж складна задача. Представити машину майбутнього або систему зі штучним майбутнього. І я коли доповідав на бюро в Академії наук, я сказав, що іншого шляху у нас немає. Нам треба використати прототип, який сьогодні є, це мозок людини. Нам треба вивчити чітко, багато вже є інформації, що таке свідомість, що таке совість у людини, і як наш мозок створює на визнання, яким чином він це робить. І на основі оцих визначень всіх і знань про мозок людини ми можемо вже сформувати якусь приклад якийсь штучної такої нашої системи вже зі штучними, от як тут у нас є, зі штучними совістю, штучна совість, зі штучною свідомістю, тому що по великому рахунку, давайте хотілося б, якщо хтось буде опанувати, давайте я згоден, будь ласка, і поговорити про це, що штучний інтелект це результат роботи нашої свідомості. Тобто результат. А результат не може взагалі бути об'єктом дослідження. Він може, там, якщо це потрібно, там більше у кого менше і так далі. Але це результат свідомості. Нам потрібно думати створенням блока якогось такого функціонального, який би створив нове знання. Він отримав інформацію з одного напрямку, з другого, з третього, і на основі аналізу цієї інформації створив знання, як діяти далі. Далі. Він повинен створити алгоритм дії для використання будь-якої задачі. Тобто наша свідомість формує цей алгоритм. І вона передає на виконавчі органи, на наш артикуляторний апарат, на наші м'язи і так далі. Але працює свідомість. А якщо свідомість хорошо відпрацювала, ми кажемо, що да, у нього хороший інтелект. У людини нормальний інтелект. Ми кажемо. Але інтелект – оцінка роботи нашої свідомості. І якщо ми переформуємо так, таким чином, і візьмемо за прототип нашої системи майбутнього, отут називається це штучна особистість зі штучним інтелектом. Чому особистість? Штучна особистість – це як наше, практично як наше тіло. Це наші тріоди, там, чіпи і так далі, тобто матеріальні носії. На них інформація є, інформація сама по собі нематеріальна. І знання нематеріальне. Матеріальне тільки носії цієї інформації. В даному разі чіпи, якщо ми працюємо в класі, в аудиторії, так, ми можемо написати на папері і так далі, на чому вгодно. Оце папер вже є матеріальним носієм інформації. Ми тільки написали, вже є матеріальним. А без папіру або без голосу інформацію не можна ніяк передати. І це повинно враховувати. Якщо у нас є, може, скільки конференцій провели, є хоча б якийсь інший напрямок, складні. А от давайте ми будемо вивчати як прототип там. Так, мозок якоїсь тварини, чи щось. Але не зовсім добре, якщо у нас перед
дуже нормальна і багато вже вивчена така структура, як мозок, як наша вища нервова система, вона вивчена вже біологами, і психофізіологами і так далі, і філософами. Вивчена. І ми не можемо не використати цю інформацію. І на основі її створити, дійсно, в мене є така, типа, аксіома, можна сказати, що створити штучний інтелект, не створити штучну свідомість, неможливо. Це все одно будуть там знання, які використала людина. Людина створила алгоритми, людина створила програми, які далі керують роботами, механізмами всякими і так далі. Тобто там чисто природний інтелект. А штучний інтелект – це інтелект, створений штучно. Знання, отримане знання, штучне, штучною системою. І от в такому разі оце може бути перспективним. Я про це говорю, тому що така робота науковців ведуть в багатьох країнах. І в більшості країн, мабуть, таємна навіть. Тому що, створивши штучну свідомість, практично, і науковці почали про це говорити. Можливо, це не зовсім так, що хто перший створить штучний інтелект, буде господарем світу. Дійсно, це зброя найбільш ядерна. Найбільш, тому що системи будуть вирішувати вже самі, їх можна направити в один бік, і в другий, і так далі. І тут дуже важливо, от про це питання хотілося б поговорити більше. І будь ласка, от я, якщо у когось зараз є якісь пропозиції, як він бачить, будемо так, еволюцію комп'ютерної техніки. Яка буде наступна? Зараз, ви знаєте, от я вже був давно на тих виставках і в Гановері, і так далі. Нічого нового нема. В науці зовсім нічого. Стало краще, інтерфейси краще, да, зручніше, швидше, менше і так далі. Але схеми, як були закладені колись на, там, вченими, так і не залишилось. Будівництво, побудови комп'ютерів четвертого покоління. Вони не змінилися. І пам'ять, да, і арифметико-логічні пристрої, і так далі. Багато всього, і входи якісь пристрої теж. Нічого не змінилося. Наука не змінилася, кажу. А наступне покоління це вже змінить от, зовсім інший погляд на це. І про це от, я би намагався закласти в нашу стратегію, що ми повинні дати хоча б таку наукообразну, що не просто ми нафантазували, а вже наукоємку таку схему машини або системи зі штучним інтелектом. Завдання стратегії. Завдання немає, стратегії нам потрібно впроваджувати у виробництво, в нашому суспільстві впроваджувати. Це ніхто не заперечує про це. Але головна мета – це машина наступного покоління. Будь ласка, я хотів би, щоб заперечення сказали, Шевченко, але це не прав. Будь ласка, хто хоче визнатися. Анатолій Іванович, давайте я попытаюсь вам. Смотрите, есть очень четкие здесь параметры, там, по которым определяется развитие стратегии и развитие AI-направления в других странах. Okay? Я вам сбрасывал вот в группу очень много документов из Канады. Там нужно обратить внимание на их документы, потому что мало того, что они были первая country, та, которая сделала AI-стратегию, но они были и основателями этих критерий, measurement, по которым определяют это развитие. Вот нам нужно обратить внимание, как уже весь мир приспособился определять и measure вот, развитие AI в стране.
чтобы не получилось у нас, что 99% всех стран определяют по одним параметрам, а мы сейчас, вскакивая в последний вагон уходящего поезда, начинаем менять здесь правила игры. Okay? Это очень опасные games. Это первое. Второе. То, что вы рассказываете, это очень интересно. Но мы вступаем в борьбу с такими монстрами, как Google. Там, те, которые уже над этим работают, с unlimited бюджетом. И я вижу, что у нас, возможно, если мы будем вот основную часть уделять только вот тому, что вы сказали, мы можем здесь проиграть, потому что мы играем там против огромных игроков с бюджетами. Мы без бюджета. Наши там, копейки, те, которые мы сможем от государства сейчас там получить, это копейки. Они не будут справляться с тем, что против нас там будет ставить там, тот же Google. Любой сейчас, любые разработки по квантовым там, компьютинг, это очень большие деньги. И плюс... Смотрите, интеллект в каком-то, в какой-то мере уже есть. Мы разговаривали раньше и про AlphaGo, и про AlphaZero. Это уже алгоритмы, те, которые в какой-то мере самообучающиеся. И здесь нужно будет очень хорошо разобраться, чтобы не получилось так, что взяв какую-то основную там тему, та, которая вроде бы looks like очень оригинальная, и то, что нас ну, может поставить отдельно от всех, но чтобы не получилось так, что эта тема нас приведет к тому, что мы будем играть и проиграем вот этим большим компаниям, которые уже этим занимаются. Да, вот здесь у меня есть мнение, те, которые там я хотел бы, чтобы вы там постарались развеять. Okay. Так, я дякую вам, пан Андрій. Але, я буду по-русски. Да. Ви можете назвати хоч одну сьогодні основне направлення в промисловості, в освіті, в науці, які б не підпадали великі компанії? І Microsoft, да, і Google, і так далі. Можете хоч щось сказати, що у них цього нету? Ми тільки придумуємо, а у них вже є це. Ні. Ні. Не так. Я могу много там показывать. Там, во-первых, там, если вы помните, изначально мы организовали там, документ на Google Drive, где мы ставили там наши идеи и выставляли потенциальные стартапы из тех стартапов. Там их было около 50. Там были стартапы, те, которые имеют там позицию и характеристики быть industry disruptors. Okay? Там было две позиции, те, которые смогут быть industry disruptors. Начиная от HR, оканчивая education. Смотрите, даже Украина имеет возможность сейчас иметь очень интересные разработки. Там, если вы знаете, в Днепропетровске есть Team, которая разработала Java-программиста. Уже это робот. Он пишет сам Java-программу. Okay? Мы разрабатываем много интересных там вещей. И для образования у нас уже давно есть робот-преподаватель.
а уже там больше, чем полтора года. Okay. То есть таких там вещей в мире очень, ну, мало, те, которые, на которых бы мы смогли там показать advantages Украины для мира. Я просто к тому, что я уже рассказывал, что у меня здесь более здесь прагматичный вид, взгляд на все. И смотрите, то, что вы сейчас сказали, это работы, это многолетняя работа. Но нам понадобится сейчас показывать результаты очень быстро. Да. И за первые полгода, и за год, и так далее. Вот извините, пожалуйста, Андрей, наша стратегия, мы идем по двум направлениям. Вот по первому, который вы сказали, и стартапы, и проекты, и так далее, внедрение в промышленность, это есть. Но у нас в Украине еще есть люди, которые могут проводить фундаментальные исследования. Они не будут коммерцией заниматься, фундаментальные исследования. И потенциал, и интеллект этих людей – очень высокие, может быть, значительно выше, чем другие страны. И его не использовать, это неразумно. Я прекрасно понимаю это, и дай бог, чтобы получилось. Но с прагматичной точки сейчас, вот, с позиции, да, там я смотрю, что мы будем докладывать там через полгода, что мы будем докладывать там через год. И нужны какие-то результаты. Вот поэтому я много раз и призывал, и подсказываю, что давайте иметь несколько групп. Да, у нас есть чаты, мы много там пост информации, что можно что-то сейчас и маленькое сделать, очень яркое, что будет работать и на группу, и на страну. Ну, мы же за это. Мы за это. Мы будем развивать это направление. И очень мощно будем. И в освете в том числе, вместе с вами. Да, и в других направлениях. Это мы будем. Кто отказывается? Ну, я поставил просто, раз стратегия на несколько лет, десятки лет, а может быть 20 лет, я поставил глобальную задачу. Мы же не можем поделками заниматься. Извините, может, это не совсем грубо. Что-то сделали, что-то, да, хорошо, получили деньги за это, оно работает. Ну, выход, конечно. Если мы сегодня остановим эти исследования, будем говорить, то, что вы правильно сказали, занимаются мощнейшие структуры. Мощнейшие. Но деньги не всегда решают. Это может решить, вообще-то, 1-2 человека даже в коллективе. И как получился этот компьютер? Как богато, ну, много ученых занимались этими проблемами. И фон Нейман занимался структурой. Это, да, он, несколько людей это сделали, прорисовали. И пусть эти люди, которые могут заниматься фундаментальными исследованиями, да, надо дать им поле работы, действия дать. Мы не можем сегодня в Украине потерять интеллект нации практически. Потому что фундаментальные исследования, ну, будем говорить, это самое исследование на перспективу. Они сегодня результатов не дадут. А результаты нам дадут те исследования, о которых вы говорите. Мы будем этим, и в стратегии это будет отражено. И в том числе, я вот просил, чтобы вы это написали, вот Intel тоже написали. То есть обязательно это будет работать. Но вот эти два направления, кратковременные задачи, о которых мы говорим, и долговременная задача. А может, она не долговременно будет. Может, вот как совесть. Вот скажите, когда мы начали говорить о искусственной совести, мы провели очень много разных олимпиад, пообещали очень солидное, кто опишет, кто научит компьютер совести. Солидные, очень солидные призы были. Это подключали миллионы, наверное, людей к этому, ко всему. И ничего не получилось. До тех пор, пока небольшая группа людей сказала, а что такое совесть у человека? Совесть у человека – это система, которая контролирует исполнение им законом, и духовно-нравственным, и государственным, контролирует. Вот система, вот законы, а вот контроль над законами. Если человек поступает так, система контроля подсказывает, а ты неправильно сделал, Иван Иванович, там, и так далее. И когда это было сделано, все, машину мы ввели совесть,
машину вільної системи аналізують закони. Наприклад, у нас вже реалізовано на основі Уголовного кодексу України. І система, яка контролює. Убити чоловіка – це плохо? Да, система відповідає – плохо. А якщо убити чоловіка, який наступає на війні, ти знаходишся на війні, це плохо? Вона говорить, да, це теж плохо, але є змінюючі обстоятельства, ви захищаєте свою родину. От суть. Дуже просто стало. І вона вже є, ця система. Основу системи, вони вже є. От таким образом, далі прийде ще, мабуть, сознання. Да, в том-то и дело, что вы сейчас сказали, что такие основы уже там есть. И там, если мы посмотрим, опять же, на примеры те, которые я упоминаю, это AlphaZero и там AlphaGo, это где-то то же самое, потому что set of rules игр, там, алгоритм имеет эти rules и действует в рамках этих rules, этих законов. Да, да. Вот и все. Но, и все просто. Но, опять же, этим уже занимаются очень большие компании. Я к тому, что если есть потенциал и если есть достаточно ученых, чтобы сделать такие алгоритмы, очень хорошо. Достаточно. Но без инфраструктуры, без данных, без computing power этого не будет. Окей? Поэтому нужно будет и позаниматься вначале с прагматичной стороны, инфраструктуру построить, а потом... 100% согласен. 100%. Я же не против. Ну, а хотелось бы, чтобы мы не были слугами у кого-то. Первое. Для кого-то делали, еще для чего-то. Вот это было национально, как вы говорите правильно, «Мадана Украина». Сделано в Украине. Да, вот тогда и поднимется и гордость, и уверенность ученых, что они смогут это сделать. Что-то новое, сами. А нас пытаются все время давать, занимайтесь грантами, занимайтесь там проектами какими-то. Да, только не занимайтесь глобальной задачей. Так что я с вами 100% согласен. Пожалуйста, может, еще есть предложение? Анатолий Иванович. Да. Так. Вот Сергей Доценко, город Харьков, Украинский государственный университет железнодорожного транспорта, так, кафедра специализированных компьютерных систем. Я от Вячеслава Сергеевича Харченко. Так. Вот, ну, как вы расцениваете, есть ли смысл, ну, не ревизию, а все-таки вернуться к истокам классической кибернетики и попытаться разобраться в тех задачах, которые тогда ставились, и потом уже определиться, решили их и не решили, и идти дальше. Ну, например, задача постановка цели в определении компьютерной кибернетической системы сказано так, что это система открытая для энергии и закрытая для информации. Цель деятельности ставится за пределами этой системы и вносится в нее в готовую. Это первая задача. А вторая задача, там вообще она считалась для второй половины 20 века самой большой в мире, это задача самоорганизации кибернетических машин. Она же тоже до сих пор якобы не решена. Так вот, как вы думаете, если посмотреть оттуда, а потом уже вести речь об искусственном интеллекте, естественном интеллекте, что мы понимаем под естественным интеллектом, потому что вот, например, в теории функциональных систем академика Анохина есть такая цитата, он говорит, что из тысяч математических моделей нейрона ни одна, ни на йоту не приблизилась к пониманию тех процессов, которые происходят в естественном нейроне. Вот как вы думаете, ваше мнение, есть смысл возвращаться в историю или надо идти вперед и забыть все, что было? Вы абсолютно правы, да, и мы это сделали уже. И вот определение, которое мы дали, что такое искусственный интеллект, я впервые сказал Глушков. Он сказал, там, тот, он самое главное сказал, он практически действует так, как действует человек.
Ну, а по человеку мы понимаем, конечно, его нервную систему. Подобный человеку, да. Да, подобный человек. Да, это надо. И даже вот многие в институте кибернетики не помнят, что когда-то Глазков сказал, надо обращаться ко всем, что действительно тогда не было решено. Але оно вот, было озвучено когда-то. И вы знаете, может, вы смотрели ученые из Московского государственного университета, ездили Далай-Ламе. Далай-Ламе и делали там доклады. Серьезные доклады. У них, наверное, какая-то цель была. Я не знаю, для чего это сделано было. Но Далай-Лама сказал очень хорошо, что вы сегодня, только сегодня начали заниматься сознанием. Потому что есть такая, там профессор Черниговская, который задал Далай-Ламе вопрос. А необходимо ли искусственному интеллекту давать сознание? Вопрос я такой. Я аж, ну, как вы будете давать? Сознание – это интеллект, это продукт сознания, наоборот. Переставить акценты надо все. То есть, и Далай-Лама сказал, вот вы только начали заниматься вот сознанием, только сейчас, вот даже век не занимаетесь, только несколько, там, 50, 60, 70 лет. А у нас информация 6 тысяч лет. И не используя ту информацию, которую мы имеем сегодня, да, неразумно. Давайте тоже посмотрите, как человечество развивалось. Вы там найдете очень много информации. Я вам дуже дякую за вашу такую підсказку. Да, ви дуже праві. Надо, це потрібно. Але потрібно мати об'єкт дослідження. Якщо я маю об'єкт дослідження, я розумію, що шукати в тих архівах всіх. А якщо не буду знати, для чого мені потрібно це все, то я там нічого не знайду. Дякую вам за це. Да. Спасибо. Будь ласка, ще питання. Ну, у нас же стільки людей зараз, що тут я бачу. Складне питання. Ніхто не говорить, що щось це тут запросто і так далі. Але... Я прошу прощения, Анатолий Иванович. Просто эти вопросы я немножко занимался, и в ХАИ, журнал «Радиоэлектронные и компьютерные системы», там вот 9-10 год, там было несколько статей по этим вопросам. Угу. И Вячеслав Сергеевич, по-моему, там даже пытался каким-то образом вам их передать, но я попрошу еще раз, чтобы он вам напомнил. Да, вот нас, есть так, решение этих вопросов. Да, вы знаете, задача на то, что уже вот так было на поверхне, все оно вырешено, вырешивается, мы знаем, как, что касается сегодня разработок, которые имеют назву штучный интеллект. Сегодня штучный интеллект, по великому рахунку, это торговая марка, зароблена какие-то финансовые решения. А мы науковцы, мы тільки должны визначити. Тобто, мабуть, від нас чекають рішення. Да, які задачі і що таке взагалі штучний інтелект. І оце буде, ми повинні написати, це наше бачення, це наші пропозиції. Ми ж не тільки напишемо стратегію. Бачите, от Андрій мені дав цю інформацію, де понад 50 країн мають стратегії. І кожна стратегія у когось направлена на освіту більше, у когось на промисловість. Тобто конкретно направлено на якусь галузь або сферу діяльності людства. Да. І у нас повинна, правильно було сказано, у нас повинна бути мета стратегії. У нас мета стратегії повинна впроваджуватися оці всі дослідження, які сьогодні є, і далі витягнути наш народ, нашу державу, якщо можна так сказати, на проведення таких міцних фундаментальних досліджень. З конкретною метою. Що ж таке? Ну, так, я от розмовляв з математиками, зараз нам конче потрібно математики будуть. Сказав, от як, що можна там формалізувати свідомість? Ні, говорить Анатолій, свідомість не можна, а еволюції свідомості ми диференціальним уравненням можемо це вирішити. Еволюцію свідомості. Можливо, так, таким шляхом іти вже, бачите, щоб формалізувати. Тому що фундаментальна наука повинна дати формалізацію цього, цих дій. Що повинна далі розглянути? Я
вчора на Наукораді сказав, що я б пропонував міністерству, якщо так можна сказати, пропонував, то такий там, да, пропонував, щоб розробки були, виходили з результатів прикладних наукових досліджень. А прикладні наукові дослідження виходили з фундаментальних досліджень. От зав'язати це, якщо ви берете на себе розробку фундаментальну якусь роботу, скажіть для чого, напишіть, розпишіть, які ви бачите виходи, які може передати далі на розробку там, прикладних, науково-прикладних розробок. А прикладні розробки не просто самі для себе положити їх на папері, на полку, а щоб вони вийшли на конкретний результат. В такому разі оцей ланцюжок надасть нам якісь нові результати, можливо. Вибачте, що я емоціонально трошки, тому що я ж мета життя, оце не просто там я займаюся штучним інтелектом. Це мета життя є. І тому, якщо більш ніхто не хоче по цьому питанню сказати, можливо, давайте підготуємося, і ми це питання принесемо на наступну конференцію. Вже більш серйозно, попросимо, щоб доповіді зробили люди, вже незалежно від того, що я показав, щоб своє бачення показати. Добре. Добре, так? Да? Ну, а далі у нас питання обговорення пропозиції щодо порядку денного. Я думаю, це ми в робочому порядку зробимо. Ну і підсумки, підсумки, я так думаю, на мою думку, що конференція пройшла сьогодні така дуже цікава і успішна. Да, ми отримали, ви побачили нові результати. Будь ласка. Хочу напомнити, що є вже структуровані тут параметри определення стратегії, і от тут таблиця, та, яка от и показывает эти структуры. Да, то, да. О чем вы говорите, вот здесь попадает под research. Okay? Здесь возможно, естественно, там, здесь возможно апгрейд вот эту вот цифру, но там я хотел бы обратить внимание там, все группы, что вот таким образом уже определяются стратегические направления. В разных странах, да? Да. Ну, будь ласка, я дякую всім за участь в конференції. Да. Будемо да, закривати. Прощаємось, будь ласка, до наступної конференції. На думку, вона буде, робоча група буде через два тижні, а конференція буде через місяць. Дякую.